Компанія Wellatmatica пропонує різні насосні станції з різними двигунами, з різними баками по об'єму, по кількості, по потужності. Ми бачимо один ось з них, також всі інші є на стенді. Можна прийти, подивитися, вибрати для себе, ну і взяти своє домашнє господарство. А де купити? Купити дуже просто. На сайті Електромотори або за номером 5300 вісьмірки.